Аргентинські археологи оголосили про відкриття нового виду динозавра. Це Бахадозаурус пронуспінакс. Великі фрагменти його скелета науковці виявили 2013-го у Патагонії і протягом наступних років досліджували. І ось у понеділок представили результати своєї роботи в Буенос-Айресі. Судячи з неї, динозавр мав довгі й гострі нарости уздовж шиї. Водночас, на думку дослідників, ящер був травоїдним, а тверді шипи використовував для захисту від хижаків. Йому 140 мільйонів років. Це відкриває нам маловідомі сторінки еволюції динозаврів. Знахідки в шарах цього періоду – неабияка рідкість.